Якщо ми візьмемо провідник і будемо переміщати його всередині магнітного поля, то у ньому буде індукуватися електричний струм. А тепер візьмемо рамку і намотаємо на неї мідний дріт. Коли рамка обертається, одна сторона рамки рухається вгору, а інша вниз. Виробляється електричний струм, який можна під'єднати до лампи. Ми отримали електрогенератор, який перетворює механічну енергію в електричну. Давайте розглянемо цей процес детальніше. А почнемо ми з вияснення, в якому напрямі індукується електричний струм в даній катушці. У нашому прикладі катушка обертається проти часової стрілки. Використовуємо правило правої руки Флемінга. Воно говорить нам, що великий палець в даній ситуації показує напрям руху однієї зі сторін рамки, вказівний – направлення магнітного поля, а середній – напрямок індукованого струму. Тепер нам потрібно розмістити вказівний палець вздовж направлення лінії магнітного поля, тоді середній палець вкаже нам напрямок струму. Використовуємо це правило до ось цієї сторони рамки. Вона піднімається вгору, інша вниз. Ось так. Виходить, що струм витікає з магнітного поля. А тепер для іншої сторони, яка йде вниз. Ось так. Середній палець вказує, що струм витікає з магнітного поля. Тепер розставимо стрілки, які показують направлення струму. Що буде, коли ми підійдемо до цієї точки? Тепер червоний провідник рухається вниз, а синій – вгору. Це означає, що струм повинен змінювати своє направлення, і так кожний раз, коли катушка проходить до положення перпендикулярне магнітному полю. Зупинки зроблені спеціально, щоб показати зміну направлення струму у катушці. Насправді рамка обертається без зупинки. Підключимо до генератора навантаження. В нашому випадку це лампа. Воно здійснюється за допомогою колекторів. До одного металевого кільця завжди під'єднана синя частина дроту, а до іншої – червона. Через вугільні щітки виконується підключення провідників. Струм виходить із синього кільця і протікає до червоного. Під час обертання рамки кільця також обертається разом з нею, а щітка просто ковзає по кільцю. Коли наша катушка встає в такому положенні, ми бачимо, що струм змінює свій напрямок. Струм витікає з червоного кільця, півоберта, і струм тече із синього кільця. Так як струм у контурі змінює своє направлення, це називається генератором змінного струму. А що, якщо нам потрібен постійний струм? Наприклад, щоб він протікав в такому напрямку. Для цього нам потрібен ось такий комутатор, який складається з двох окремих напівкілець. Як же воно працює? Ця щітка торкається червоного комутатора, але коли вона в такому положенні, струм змінює напрямок на протилежний. А тепер зверніть увагу, що щітка торкається синього комутатора. Бачимо, що струм все ще протікає в тому ж напрямку. Знову ж, коли катушка в цьому положенні, напрямок струму в рамці змінюється, а в контурі напрямок залишається незмінним. Ось, уважно погляньте на анімацію.